школи номер 70 міста Харкова. Це пані Катерина Малбієва, виховниця, член Національної скаутської організації України «Пласт». Це пан Олександр Козленко, науковий співробітник відділу біологічної, хімічної та фізичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Це пані Інна Іванова, заступник директора, викладач авторського курсу «Я у медіапросторі», медіатренер, медіапедагог і відомий вам вчитель, викладач, відомий багатьма вебінарами, багатьма своїми виступами. Це пані Лілія Талан, вчитель початкових класів Хмельницької спеціалізованої школи номер 30, вчитель-методист. Пані Лілія має досвід участі в роботі пілотних проєктів і вже протягом 2 років працює в новій українській школі. І я думаю, що пані Лілія має надзвичайно багато досвіду, яким з радістю з нами сьогодні поділилася. І, власне, до цього досвіду ми можемо звернутися, обговорюючи наші проблеми і наші запитання. Власне, ви знаєте про те, що ми зробили сьогодні опитування. Всі учасники сьогоднішньої конференції мали можливість висловитися стосовно того, якими, на їхню думку, є результати цього першого року роботи нової української школи. І ми поставили 3 запитання. Перше запитання стосувалося того, наскільки необхідною є реформа сьогодні системи освіти. Друге запитання стосувалося того, наскільки нова українська школа може змінити освітній процес. І третє запитання стосувалося того, наскільки успішною є сьогоднішня реформа, тобто наскільки успішним було б впровадження тих принципів нової української школи, реалізацію яких ми бачили впродовж цього року. Треба сказати, що всі, хто відповідали на запитання, мали можливість висловитися від 0 до 12, ну, за нашою звичною шкільської системи. І треба сказати, що результати десь посередині знаходиться, тобто 55% респондентів, ну, ми не зовсім маємо можливість казати респондентів, але опитаних, скажімо так, сказали, що справді реформа потрібна. 76% опитаних сказали, що справді нужно змінити освіту. І 81% опитаних сказали, що успішною була реформа, але тих, хто сказав, що вона була надзвичайно успішною, лише 3%. Тому, я думаю, у нас саме собою сформувалося вже перше запитання. І я б хотіла, щоб ми, власне, з обговорення цього і почали. На вашу думку, шановні колеги, чому саме так? Чому всі, визнаючи важливість, необхідність і значення реформування, все ж таки зазначають досить середній результат того, що ми на сьогодні маємо? Що може бути причиною і чому таке ставлення – це результат того, що, можливо, ми не повною мірою розуміємо, як це робити, чи, можливо, сама система дуже повільно змінюється? На вашу думку, що може бути причиною і, власне, як наша сьогоднішня конференція називається, якими є перспективи? Пані Інно, можна ми з вас почнемо це обговорення? Ну, те, що показали такі відповіді, результати відповіді, це вже досить класно, тому що насправді перший досвід, він зазвичай має дуже багато негативу, але подивіться, який відсоток вчителів ставиться до цього позитивно, це вже класно. А те, що є люди, які невдоволені, є люди, які не бачать цьому перспектив, є ті, хто хвилюється щодо результативності, яка буде наприкінці цього періоду, так, то це правильно, що люди хвилюються і що люди думають про те, чим все закінчиться. Якби таких людей не було, то, не знаю, як би ми працювали, в ейфорії якійсь. А так ми дослухаємося до думки один одного. У когось пішло дуже добре, бо краще забезпечення, такий підбір дітей, краща методична підготовка і так далі. В когось було менше цього всього, і результат не дуже добрий. А разом ми бачимо, що реформа все ж таки пішла, що у нас немає жодного, мабуть, району, де б сказали повний нуль з цієї реформи. Я дуже багато спілкуюся, але я такого не чула. І насправді підводити якісь підсумки, казати про якісь певні там результати, мабуть, зарано, але пройде
ще трошки часу, і ми зрозуміємо. Помилки нам потрібні, ми на помилках вчимося. Ми дітям кажемо, не бійтесь помилятися. То ми це і вчителям повинні сказати, пробуйте, робіть якісь кроки. Не просто обговорюйте, а пробуйте, практично пробуйте. І якщо будуть помилки, це все можна виправити. Це нормально, коли помиляються. Хотіла б долучитися до відповіді на це запитання. Справа в тому, що будь-який проєкт, коли він є тільки на папері, це всього лиш плани. Це всього лиш якісь сподівання і надії. Коли починається практична діяльність, ми тоді стикаємося з рядом різних питань, які треба вирішити. І сказати, що сьогодні вже можна говорити про результат реформи, мені здається, це дуже рано. Хоча я 2 роки поспіль пілотую проєкт, але поки наші діти не закінчать 11 клас, а теперішні нушівці, які пішли до 1 класу, не закінчать 12, ми говорити про результативність реформи, на мою думку, не можемо. Тому що лише тоді ми зможемо сказати, чого ми досягли. І оці наші конкретні результати, які ми досягнемо, вони і будуть показниками для того, щоб сказати, наскільки вдалою була реформа. Будь-яка реформа не може зробитися ні за рік, ні за 2 роки. Вона робиться роками. Для цього треба не один десяток, напевне, років, щоб вдалою була така реформа, щоб виробити свою стратегію, щоб потім сказати, що було плюсом, що мінусом, що треба залишити, а що вилучити. І для мене зараз я можу тільки сказати конкретно, констатувати той факт, що вміють і що знають, і чого навчилися, які компетентності розвинулися у моїх дітей на даний час, якою мірою. Але сказати про успішність реформи, мені здається, що то ще зовсім зарано, пані Анна. Дякую, але дуже часто, щойно у нас починаються якісь зміни, одразу з'являються люди, які не хочуть, не бажаючи тих змін, кажуть, ну от бачите, цілий рік пропрацювали, і що вони там ото напрацювали. Так? Тому я думаю, що дуже добре, що ми наголосили на тому, що ми чекаємо тих змін. Так? І процес в будь-якому випадку зрушив, і це добре, що він рухається, бо все ж таки переважна більшість вчителів вважає, що зміни потрібні, і вони позитивні, ті зміни. Так? Але дуже часто ми стикаємося з тим, що, наприклад, в середовищі батьків, серед, скажімо так, широкого загалу, часто нова українська школа сприймається як просто гра. Та, і багато хто з батьків боїться віддавати дитину свою в нову українську школу, думаючи про те, що вони там не матимуть такої от звичної освіти для старшого покоління. Так? І натомість не зможуть отримати необхідні знання, навички. І потім їм буде важко, бо вони не звикнуть до того, до чого звикли ми. От що з цим робити? Як впливати, як формувати необхідне ставлення? Тобто комусь дуже хочеться, не те, щоб дуже хочеться, хтось бачить перед очима, можливо, свій власний досвід. Я, будучи дитиною, прийшла до школи, я сіла ось так, я списала за перший місяць один зошит, за другий місяць другий зошит, я вивчила там 7 віршиків, да? Тобто був якийсь результат, який вимірювався певними якимись цифрами, так? А сьогодні діти прийшли і вони навчаються у грі, і за цей час вони навчилися спілкуватися, домовлятися, а це не виміряєш цифрами, да? Якимись числами не виміряєш. І тому люди починають хвилюватися. Абсолютно безпідставні, можливо, хвилювання, що гра не навчає. Насправді, гра – це той досвід, той перший досвід, в якому дитина отримує знання. Знання через гру. Звичайно, можна заставити все запам'ятати і переказати, але це буде таке насильницьке трохи вивчи і перекажи. А сучасні діти, вони трошки інші. Тому навчання через гру – це таке сучасне навчання, і саме тому воно зараз існує. Це науковці досліджували, як навчаються сучасні діти, і ми це впроваджуємо. Це правильно, воно так повинно бути. Це моя думка. Дякую, пані Василино. Ви щось маєте додати, я бачу. Я підтримую свою колегу в тому, що дійсно діти в грі навчаються дуже багато.
І, на жаль, батьки вважають, що гра – це, можливо, не так важливо для дитини, але саме в грі дитина стає особистістю, вона може дивитися на своїх однокласників, вона з ними спілкується, вона набирає перші навики спілкування, вона навчається і писати, і читати, але це все в грі. Зараз дуже багато прикладів, де ми вивчаємо і букви, і читання по складах, і мандруємо в казки. І все це в навчальній грі. Я хочу заспокоїти батьків в тому, що гра – це їх вид діяльності дитячої. Тому вона приносить бажані результати. Тому будемо гратися з дітьми. Ми вважаємо, що це основна поки що діяльність в першому класі. І взагалі гратися люблять всі, не тільки діти, і ми дорослі. Маємо запитання від дітей. Було запитання стосовно і батьків, як ми можемо їх переконати у перевагах саме такої нової системи навчання. На мою думку, тут дуже дієвим є те, що ми залучати можемо батьків до спільної праці. Якщо раніше батьки приводили просто дітей у школу і здебільшого були пасивними споглядачами того, що відбувалося у школі, то тепер батьки є активними учасниками освітнього процесу. Я, звичайно, що не можу сказати за всіх батьків України, але за своїх я можу з повною відповідальністю це заявити, за батьків моїх учнів, тому що у мене в класі батьки дуже беруть активну участь у всіх наших спільних справах. Діє педагогіка партнерства, педагогіка взаємодії, коли батьки залучені і до спільного проведення уроків, і до спільних заходів. Вони є учасниками різних розваг, вони є організаторами для дітей різних походів, екскурсій, і вони є тими, хто і є ініціаторами таких саме заходів. Тому чим більше ми будемо доручати батькам от такі справи, чим більше ми їх будемо залучати, вони будуть зацікавлені в тому, щоб разом з вчителем дбати про те, щоб їхня дитина була щасливою, щоб їхня дитина отримувала максимум позитиву від навчання у таких навчальних закладах. Пропоную от саме з того і почати, чим побільше залучати батьків до такої справи. Дякую. Пане Олександр, ти ж маєш щось додати, а потім ми повернемося до батьків. Ба більше, ми маємо від батьків відповідний соціальний запит. Вони вже не просто хочуть, щоб дітей навчили рахувати, вони стоять до нас знов з запитами, а де ж soft skills, де ж, що, як ви формуєте комунікативну компетентність і так далі. Насправді, хоч я кожного разу, коли десь спілкуюся, я кажу, що ну ж це найкраще, що сталося в українській педагогіці за всі роки її існування, батьки є нашими активними союзниками, бо вони, якраз, як я зараз кажу, вони мені в учні годяться, вони зараз є тим драйвером, які хочуть, щоб в освіті відбувалися позитивні зміни. Вони самі запитують від нас, щоб ми навчали сучасно. І освіта, незалежно від того, яка буде подальша доля нової української школи, вже ніколи не буде такою, яка вона була до того, як розпочався цей експеримент. Дякую. І тоді ми повертаємося до батьків, да? Бо, власне, ми маємо багато запитань, наприклад, від Оксани Бури. І якщо я поставила неправильний наголос, пробачте, будь ласка. Як бути, коли в класі більшість дітей не мають шкільного приладдя, а батьки ставляться без розуміння до цього? Які форми роботи з батьками ви порадите використовувати? Наприклад, їх запрошувати на урок або проводити якісь позакласні заходи? Що буде дієвим у цій ситуації? Пані Лілія, будь ласка. Ну, я вже частково дала відповідь на це запитання. Хотілося б додати, що, чесно кажучи, я не зовсім розумію, що має на увазі пані Оксана, коли каже, що більшість дітей без елементарного шкільного приладдя, елементарне шкільне приладдя, ручка, олівець, лінійка, я думаю, все-таки є у кожної дитини. Але на сьогодні ми маємо і спільні різноманітне шкільне приладдя, яке ми використовуємо для роботи в групах. Це і олівці, і фломастери, і пластилін, і кольоровий папір, і клей, і ножиці. Якщо раптом у нас стається така ситуація, що у когось це закінчилось своє індивідуальне, діти можуть користуватися запросто тим, що є у класі, що є придбаним для всього класу. І тоді такої проблеми в нас не виникає. Що ж стосується того, як же залучати до цього батьків і які форми роботи з батьками –
то, звичайно, що це спільні зустрічі. Я думаю, коли будь-які батьки, якщо вони бачать результат роботи своєї дитини, вони зацікавлені в тому, щоб цей результат був щодень кращий, щоб він покращувався, щоб дитина зростала, розвивалася. І тоді вони будуть йти на зустріч таким педагогам. Ну, в першу чергу, напевне, треба вже повернутися тоді обличчям до батьків. Не тільки до дітей, але й до батьків. І співпраця, коли вона є відкритою, коли вчитель навіть звертається по допомогу в деяких випадках, мені здається, це є досить таки дієвим. Те, про що ви сьогодні розповідали, так, коли батьки роблять якісь там засоби наочності або якісь матеріали потрібні? Так, спільно з дітками виконують різноманітні завдання. Звичайно, коли дитина приходить до першого класу чи навіть у другому, цей проєкт, ще не, який там дитина може виконувати вдома за бажанням, знову ж таки, він все одно потребує допомоги старших. І здебільшого, знаєте, що інколи буває таке, що батьки так захоплюються, що це проєкт стає сімейним, або тата чи мами. Бо певною мірою батьки десь колись не догрались, не доскакали, не добігали, не доклеїли, не дорізали. І часто ми бачимо такі ситуації. Дякую. Дякую. Запитання від Тетяни Вайнберг щодо особливостей реалізації НУШ. І запитання звучить таким чином. Що нового дала вам НУШ? Хороший креативний вчитель раніше так працював. Можна якісь конкретні приклади, чим НУШ краще від, так би мовити, іншої школи? Ну, знову ж таки, я, вибачте, в школі працюю не один день, скажімо так, і не цих 2 роки, що пілотую проєкт. І на сьогодні можу з впевненістю заявити і подякувати, тому що така матеріально-технічна база, яка створена за останні 2 роки у школі, на моїй пам'яті, що називається, вперше створена. Стільки коштів, скільки вкладено зараз у розвиток школи, у розвиток учнівського простору, коли створено середовище, коли дається стільки матеріалів, ще такого не було, щоб стільки вкладалося в освіту. На сьогодні ми бачимо, наскільки забезпечені перші класи, які вже працюють в новій українській школі. І, звичайно, що це величезний плюс. Коли вчитель бачить, що його підтримують, коли вчитель відчуває, що йому надається все необхідне для того, щоб працювати. Не вчитель сам ночами, вибачте, клеїть картки чи ріже якісь роздаткові матеріали, а коли це все вже є, коли підтримує це спільнота, коли підтримує це уряд, міністерство, звичайно, тоді працювати набагато простіше, хоча й складніше, бо тоді відповідальність більша, звичайно. І говорити про те, що ж конкретно порівняти можна, звичайно, пані Тетяна тут права на 1000%. Хороший креативний вчитель працював так і раніше. Але хороший креативний вчитель не стоїть на місці, він розвивається, тому що і час розвивається. Спішимо ми за часом, час летить. І кожного разу треба змінюватись, кожного разу треба займатися самоосвітою. І оце якраз зараз нова українська школа і реформа дали нам таку можливість. Ми можемо бути творчими, креативними, ми маємо право обирати, де ми можемо покращувати свою творчість, де ми можемо удосконалюватися. Для цього є величезна кількість платформ зараз, різноманітних майстерок, різноманітних заходів, це і едкемпи, і едлаби, які дають нам таку можливість. От тут я хочу наголосити, що, ну, як на мене, для мене це надзвичайно важливо, бо тому що за цих 2 роки я стільки наїздила і навчилася, і перейняла у своїх колег, що раніше такого не було. Раніше ми обмежувалися, ну, курсами досягнення, так, підвищення кваліфікації, коли ми могли раз в 5 років піти на ці курси і отримати певну інформацію, ще щось десь прочитати в періодиці педагогічній, а зараз кожного дня тільки б ти хотів навчатися. Ну, пані Тетяна тут написала, що раніше і хороший креативний вчитель так і працював. Але, ви розумієте, більшість вчителів раніше працювала за певними стандартами, за певними планами. Тобто це було майже однаково. І в кожному педагогічному колективі були кілька вчителів, які відрізнялись від інших колег і робили щось більш творчо, більш креативно, так? А сьогодні ситуація змінилася в тому плані, що більш творчих і більш креативних стала
більша кількість, а ось тих, хто працює за старими, от, не за старими, а просто от за певними планами, там боїться ще трошечки відійти від того, їх навпаки стало менше. Тобто у процентному відношенні помінялася така ситуація, навпаки стало трохи. Можливо, коли хтось... Ні? Тоді ми з вами будемо, мабуть, рухатися далі. І у нас тут прозвучала фраза про те, що вдосконалюватися, поповнювати свої знання, дізнаватися нове, багато дуже можливостей. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, які ресурси конкретно зараз мають можливості, де можна вчителю поповнювати свої креативні, творчі, натхненні ресурси, і що допоможе, можливо, звісно, є методичні рекомендації, але чим ще можна скористатися для того, ну і, звісно, платформа на урок, чим ще можна скористатися, і що ще може допомогти сучасному вчителю? Ви знаєте, на сьогодні у сучасного вчителя, як ніколи, пані Ліля сказала, так, як ніколи є можливість. Найголовніше – це, власне, бажання самого вчителя. Це перша і найнеобхідніша умова. Якщо вчитель хоче, він може це зробити, не виходячи з дому, зайшовши на платформу на урок для початку, так? Ну, можна будь-яку онлайн-конференцію, вебінар. Якщо ви це хочете, у вас є час вночі, ви можете це переглянути вночі. Якщо в день після уроків, можна в день. Якщо вихідний, у вихідний. Такої можливості набули ми буквально не дуже багато років назад, чесно кажучи. Так? Якщо раніше це були, майже все це було виїзне, і все це було офлайн, то сьогодні онлайн дуже багато. Звичайно, чим керуватися? У кожного вчителя, який потребує додаткової якоїсь там освіти, підтримки, якихось навичок, набуття, є певні запити. Хтось хоче засвоїти якусь навичку, да, якийсь прийомчик, то можна шукати вже саме цю навичку, саме прийомчик, хто цим займається. Хтось хоче, в принципі, нормативну базу там краще засвоїти, хтось ще щось. Тобто, в залежності від того, ви подаєте запит в той же інтернет-простір, і запит свій конкретизуєте, що ви хочете, і в залежності від цього ви отримуєте посилання. А в посиланнях уже як розбиратися, це вже вчителя. Хтось орієнтується на рекомендації колег, була там, сподобалось тому що. Хтось орієнтується на там кількість лайків, дизлайків, да? Це все на сьогодні є, ми не мовчимо, де б ми не були, ми намагаємося залишити свої відгуки, і наші відгуки є мотиватором або дезмотиватором для тих, хто шукає цього навчання. Тому слідкуйте за відгуками, слідкуйте за освітянськими спільнотами в інтернет-мережі, і тоді ви будете вже бачити і знати, що вам більш підходить, чи вам підходить онлайн, чи вам офлайн навчання підходить. Сьогодні дуже-дуже велика кількість. Але, ви знаєте, я хочу тут наголосити на одному випадку. Я про нього вже колись розповідала. На моїй сторінці, під моїм постом, де я розповідала там про наше шкільне життя, почали з'являтися такі коментарі від людини, у якої немає там такої справжньої сторінки у Фейсбуці. Та сторінка створена, я заходила на ту сторінку, та сторінка створена така одноразова. Там, скоріш за все, вимишлене ім'я, ні фотокарток, нічого такого нема. І та людина на моїх постах почала писати: пропоную пройти курси на Едера, оплата, чим вигідно проходити зі мною, я за вас це пройду, а оплата після того, як ви отримаєте сертифікат і так далі. Так от, шановні колеги, це те, як не треба підвищувати кваліфікацію. Це те, ви, звичайно, можете отримати сертифікат, але чи отримаєте ви від цього якісь знання? Звичайно, ні. І тому, коли я читаю ці всі коментарі під різними курсами, я дивлюся, що дуже велику кількість цікавить тільки сертифікат. Тобто, дайте сертифікат, я не буду слухати, мені більш потрібен сертифікат. Можливо, це ситуація склалася, можливо, в школі вимагають, можливо, вчитель так реалізується, якесь там самовизнання відбувається і так далі. Але як би там не була, період папірців, важливості папірців відходить.
ну, ми дуже хочемо, щоб період папірців відійшов і залишився період практичної роботи, практичного досвіду. І це на сьогодні набагато головніше. Тому де б ви не навчалися, ви набуваєте досвіду, і це класно. Тоді таке наступне запитання від Людмили Костюк. Ми, коли говоримо про нову українську школу, ми, звісно, говоримо і про тих дітей, які приходять до нової української школи. І якщо ми, кажучи про батьків, кажемо про те, що ми маємо формувати певне ставлення і розуміння того, що це важливо, цікаво, необхідно, то коли ми кажемо про дітей, які приходять, ми теж маємо орієнтуватися на якісь уміння, навички, знання, компетенції і таке інше. Людмила Костюк питає, які компетенції повинні мати випускники дошкільних закладів освіти для того, щоб бути успішними в НУШ? А можна я розпочну? Раз я тримаю мікрофон, та я розпочну, бо маю певний теж досвід роботи. В нашому невеличкому містечку ось ця сторона нашої діяльності, наступність між школою та дитячим садочком, ну, на досить серйозному рівні поставлена, так? У нас біля моєї школи, де я працюю, є два дитячих садочка, з якими ми дуже щільно так співпрацюємо практично, і це не для галочки, не для плюсика, і тому у нас є певні результати. Ну, по-перше, вчителі і вихователі – це взаємовідвідування, тобто вони про НУШ, вихователі про НУШ знають не тільки з нормативних документів, вихователі цих садочків знають про НУШ з тих заходів, які вони відвідали в нашій школі, вони знають з тих заходів, які проводимо ми, приходячи в садочок, для вихователів, для батьків проводимо, тобто співпраця така є. Я знаю про їх програму впевнено, старт, за якою вони працюють. І у нас кожна зустріч закінчується завжди запитанням. Скажіть, а що ви порадите нам, на що нам звернути увагу? Я пам'ятаю, ця робота в нас ведеться не перший рік, і я пам'ятаю, як ми з вчителями казали, це ще там кілька років тому було, будь ласка, а відпрацюйте з ними там звуковий аналіз. Нам так важливо, вони прийдуть, і у нас розпочинається за букварком звуковий аналіз. Ми хочемо, щоб в них вже була така база, або там, щоб вони рахували і в прямому, і зворотньому порядку, відпрацюйте це. Сьогодні у нас у вчителів є трошки інший запит до вихователів, до дитячих садочків. Ось буквально півтора тижня тому, після нашої такої зустрічі, ми закінчили нашу розмову на тому, що ми хотіли б, щоб діти набули в садочку, перш за все, навички у цієї комунікації, щоб вони могли просити один в одного, діти навчилися, так? Щоб вони навчилися вибачати один одного, щоб вони навчилися поступатися один одному, щоб вони навчилися чути дорослого, щоб вони навчилися перепитувати. Ну, тобто такі навички, які нам лягають в основу нашого навчання. Да? Робота в групах, робота в парах, робота, навіть індивідуальна робота, вона потребує цієї комунікації. Чесно кажучи, сучасні діти не дуже гарно вміють комунікувати, про це можна говорити окремо, діти виховані планшетами і ноутбуками, так вони можуть дивитися, спостерігати і менше зараз комунікують, у них менше просто досвіду. Тому ми з вихователями дуже багато говорили саме ось про такі навички, яких не дістає дітям дошкільного віку, які приходять до школи. Дякую. Я розумію, що ми з пані Інною не даємо іншим мікрофон, якщо шановним учасникам необхідно, хай говорять про це. Але я, як вчитель практик, в першу чергу хочу сказати про те, що у нас теж дуже тісна співпраця і взаємодія з дошкільними закладами освіти. І пані Інна говорить зі своєї точки зору, як управлінець, як адміністратор, а я, як вчитель початкових класів, можу сказати про те, що я досить часто наголошую на тому, що мені не треба, щоб діти прийшли такі, що будуть читати по 50 слів на хвилину, знати таблицю множення і тому подібне, і знати всі там географічні назви. Я дуже прошу, щоб діти мали елементарні навички самообслуговування. Щоб це елементарно діти могли застібнути курточку, зав'язати шнурки, попрацювати над собою, так, подивитися за своїм зовнішнім виглядом. Звичайно, що це моторика, мілка моторика, що була розвинута у дітей. Але я хочу відмітити, що у нас у місті
дошкільні заклади дуже гарно працюють у цьому напрямку. І на сьогоднішній день, коли ми говоримо про створення освітнього середовища, то дошкільним закладам можна позаздрити. В них це освітнє середовище, яке нам зараз пропонують створювати, було вже багато років ще поспіль тому. І тому на сьогоднішній день співпраця дошкільників і початківців дуже тісна. Я не знаю, як пані Людмила там може конкретно що запропонувати ще в цьому плані, але мені здається, що дошкільники виконують свою роботу на відміну, і вони почали реформу освіти ще раніше, ніж ми цього досягли. Дякую. Пане Олександре, спираючись на ваш досвід, і, мабуть, я і пані Василині теж це запитання потім адресую, що ви можете сказати щодо того, зараз є, ну, не хочу сказати популярною, але поширеною тенденція підготовки дітей до нової української школи. Батьки, які відчувають свою відповідальність, вони обов'язково знаходять для дітей якихось вчителів, які готують їх до цієї школи. Як ви думаєте, чи є в цьому сенс, чи, можливо, якось треба по-іншому ставитися? І які, власне, навички все ж таки необхідні? Ну, я, якщо чесно, я повністю погоджуюся з пані Лілією. На мою скромну думку, яка в мене ще з тих часів, коли ми створювали Рубіжанський ліцей і цікавилися у психологів, чи є методики добору дітей і так далі, нам казали, методики є, але будь-які діти, з якими працюють, з якими возяться, вони добре прогресують. Тому то те, про що казала пані Лілія, базові навички самообслуговування, а все інше ми добудуємо. Тому тут, безумовно, дитині цікаво, коли має в своєму житті досвід спілкування з іншими людьми. Безумовно, це корисно. Добре, що вони мають можливість спілкуватися не тільки з батьками, а з якимись іншими людьми. Це безумовно корисно. Добре, якщо вони набувають навичок певної дисципліни сидіти нерухомо 10 чи 15 хвилин з тими репетиторами, якими з ними займаються. Но це все вторинне. Все, що треба зробити, зробимо. Все гаразд. На мою скромну думку, я її декілька разів вже казав, що діти за своє шкільне навчання проходять декілька циклів, коли вони повністю, я маю на увазі навчання від того, як вони народилися, до того, як вони вступили до вузу вищого навчального закладу, вони проходять 3-4 рази етапи, коли вони повністю відмовляються від попереднього, від того, що в них було, вони повністю стирають старе і надбудовують нове. Тому, на мою скромну думку, це може бути корисним, але не є необхідною умовою. Дякую. Пані Василина, ваша думка? Я повністю вас підтримую, тому що дитина, яка приходить до школи і має навички самообслуговування, це більше як 90% успішного навчання. Особливо тих діток, які не були в дошкільних навчальних закладах, а бувають вдома. Адже до нас приходять і такі діти, які залюблені, зацілувані батьками, бабусями і дідусями, і їм надзвичайно важко. Але якщо дитина самостійно може сама переодітися, на фізкультуру переодітися, піти з класу, зробити свої всі нужди, які потрібно, це дуже і дуже похвально. Якщо вона навіть не знає всіх букв і звуків, не може читати, але розуміє вчителя, вона не то, що слухняна, але вона розуміє, що це дорослий, він дає їй якісь їй інформації, вона її сприймає, це буде успішніша дитина, ніж ті, які вміли читати і писати. Вони прийшли, їм вже не цікаво, вони це знають, вони можуть бути вільними. Чи потрібно підготовчі курси? В нашій особистій школі завжди ці курси підготовчі були. Вели ті вчителі, які набирають перший клас, це було дуже позитивно. В минулому році батьки дуже просять нас про ці курси, бо вони вважають, що якщо їх не буде, то дитині буде гірше. Наші курси були спрямовані на те, щоб познайомити дитину саме з шкільним життям. Що це є клас, тут знаходиться туалет, спортивна зала, це роздягальня, тут треба роздягатися, це парти. Але такої навчальної бази, яку ми раніше давали підготовчу, зараз ми не проводимо. Але якщо порівняти ці нинішні перші класи, які були у нас з підготовкою, і ми, на превеликий жаль, відмовились в цьому році готувати в такому ракурсі, побачимо, що буде 1 вересня. Я не підтримую тих батьків, які вважають, що з 4 років треба дитині наймати репетиторів. Це має бути вчити людина
мати, бабуся, яка інтуїтивно допоможе дитину зрозуміти, погладить її. Це вона більше сприйме. Найкращим репетитором для маленької дитини є батько і мати. Дякую. Нова українська школа, вона орієнтована на дитину. І, власне, вона декларує зосередженість на потребах, зосередженість на дитині. Але, на жаль, дуже часто саме батьки, от як ви, пані Василино, кажете, розуміються, як от такий дитиноцентризм в найгіршому його розумінні, що все для моєї дитини, вона робить все, що хоче. Так? От було у нас запитання про те, що яким чином працювати з такою дитиною і яким чином працювати з батьками такої дитини. Що робити, якщо дитина звикла до такого ставлення до себе, ось я в центрі уваги. І все ж таки ми, кажучи про задоволення потреб і про орієнтованість на дитину, ми все ж таки маємо на увазі інше. Як працювати вчителю в таких умовах і які напрями такої роботи можуть бути? Пане Олександре, у вас мікрофон, я думаю, вам відповідати. Так, я якраз пригадую деяких своїх конкретних учнів і їхніх батьків, з якими ми спілкувалися. У нас теж в школі часто бувають такі дні, коли батьки можуть прийти до вчителів різних предметів, бо дійсно у нас різні предмети ведуть різні вчителі в першому класі, в першому. В мене була мама одного хлопчика, яка прийшла і каже, от він дуже цікавиться, я досліджую світ, він там такі досліди робив, щось таке робив, що ж таке. Я їй відповідаю, що я, коли побачив цього хлопчика, я думав від першого уроку, що він буде мені такою підтримкою у класі, а потім він якось трохи інакше собі повів. Давайте ми з вами зробимо так-то і так-то. Всі діти в той чи інший момент включаються в роботу. Навіть такі, які мають знання значно більше, ніж середній рівень. У всіх у них буде можливість себе виявити, і у всіх в них буде чому навчитися, тому що за замовчуванням вчителю, хоч як, якщо він дожив до своїх там 30-40, якщо до 50, то вже взагалі жах, він все одно має величезну базу, яка більше за те, що учень встиг накопати за свої 6. І йому все одно буде що додати і чим зацікавити, і що надбудувати. Тому боятися цього не треба, це навіть ніяких спеціальних методик не треба. Коли ти просто працюєш і кожного року розбудовуєш якийсь наступний шматочок тієї великої мапи, якою можна собі уявити майбутнє цього учня, от він вважає, що він з цієї вершини вже бачить світ. А ти знаєш, що за цією вершиною ще перевал і далі ще одна вершина, і ти можеш йому вже це підказати. Тому все гаразд. Ці діти не є проблемою. Проблеми бувають інші. Дякую. Пані Катерино, в вашому досвіді, в досвіді пластової роботи, що з свого досвіду ви можете порадити для роботи з такими дітьми? Бо я думаю, у вас теж такі є діти. Звичайно, такі діти є у всіх. Ну, насправді, тут чим краще ми знаємо дитину, тим більше ми розуміємо, з чого вона цього вимагає. Зазвичай ми в такому випадку багато працюємо з батьками, бо проблема насправді, як сказав Олександр, це з родини, це невірно зреагували або, можливо, боялися щось сказати. Ну, ми завжди все робимо іграми або якимись... покарань такого немає, але, наприклад, у нас є дитина, яка там, вона каже просто, я не хочу, я сьогодні неслухняна, я така буду. Я кажу, ти знаєш, що ми робимо з неслухняними дітьми? Вона трошки лякається спочатку, хтось вже більш досвідчений, каже, бо ми їх лоскочимо. Вона починає сміятися, і начебто вона переключилася, просто переключаємо її увагу з того, що вона, так. Намагаємось так працювати. Дякую. Однією з найактуальніших проблем нової української школи, не тільки нової української школи, а школи взагалі, є наповненість класів. І ми маємо цілу низку запитань, наприклад, від Геннадія Конопелька. Тут запитання стосується того, чи доречно звертатися до міністерства, щоб було переглянуто та врегульовано питання максимального наповнення класів. Якщо так, то який спосіб і чи готові долучитися? Ви, мабуть, маються на увазі учасники сьогоднішньої конференції. І навздогін є ще одне запитання від Тетяни Шестухіної. А що робити малим сільським школам, якщо навіть немає 5 дітей у класі? Тобто тут з одного боку вчителі скаржаться на переповненість класів, а з іншого боку вчителі кажуть про те, що
в класі замало дітей, і як працювати от в таких умовах? Це запитання, яке от ми щойно отримали вже під час дискусії. Ну, ви знаєте, я оптиміст, я в реформі НУШ бачу просто величезну кількість плюсів, і бачу один просто суперздоровезний мінус. Це і мінус наповнюваність класів. Я насправді чомусь думала, що гранична норма буде 25. От мені так цього хотілося, щоб це був найбільший клас, де 25 учнів, а так від 20 до 25. Шикарні методики роботи, просто шикарні методики. Купа прийомів, купа різних форм і методів, як можна з ними робити. Але на 30, на 34, і ми там у когось читали 37 учнів, це просто нереально. Воно все губиться. Чи готова я? Якщо буде петиція, якщо щось буде, я буду підписувати. Я просто не знаю, що можна ще зробити в цьому. Це вже на законодавчому рівні. Я розумію, чим це викликано. Так, це все кошти. Кошти розраховані на те, щоб там певна кількість навчалася, але для мене 30 – це забагато, правда? Максимум 25 хотілося б. А так? Ну, я маю надію, що таки нормативно-правова база буде удосконалена, розроблена до кінця, і там буде прописана конкретно кількість уже дітей, враховуючи оті потреби нової української школи. Звичайно, 30 і більше – це трошечки забагато. Працювати можливо, але нелегко, скажімо так, як сказала пані Інна, що неможливо. Можливо. Для нашого українського вчителя можливо все. Я тепер точно знаю, неможливого для українських вчителів не буває. Але це дійсно непросто, тому що з такою кількістю дітей при сьогоднішніх методиках, при сьогоднішніх формах роботи, звичайно, що працювати досить таки затратно для сил і ресурсів вчителя. Те, що стосується звертання до міністерства, до інших уповноважених установ, я думаю, що неодноразово вже вони про це чули, до них зверталися. І те, що там підписувати петиції, звичайно, можна їх підписувати, але, розумієте, на сьогоднішній день я не можу говорити про інші міста. До прикладу, у нас в місті гостро стоїть проблема нестачі навчальних закладів, в яких би можна було би розмістити класи по 20 учнів. Тому що певний час, ви знаєте, навчальні заклади закривалися, дітей не було так багато в Україні, народжуваність була низька, і ці навчальні заклади перейшли в різні форми власності. І на сьогоднішній день дуже мало будується навчальних закладів. У нас як гриби ростуть будинки, скрізь і всюди житлові, але навчальні заклади настільки багато не будуються. У нас в місті зараз почали вирішувати цю проблему. У нас будуються, реконструюються, добудовуються навчальні заклади, але для того треба мати базу, звичайно. Дякую, пані Василівно. Ваша думка якась цього? Моя думка дійсно, що було дітей менше, але я розумію батьків і наш індустріальний район, в якому я живу, що поки що це неможливо. У нас дані два мікрорайони, а шкіл залишилось стільки. Це перше. І якщо дитина, ми набрали 30 дітей, а приходить ще одна, а потім ще одна, а потім ще твоя учениця, а потім ще учениці, і я хочу тільки з цією дитиною, тому відмовити неможливо. Ми сподіваємося, що в найближчий час буде щось змінено, хоча законодавча база гарантує 30 дітей і не більше. Але на превеликий жаль, я думаю, що жодної школи, наприклад, в місті Харків немає, де всі класи по 30 дітей. Їх надзвичайно більше. В міській, в сільській місцевості, можливо, це можливо. Тому на сьогоднішній день звертатися куди, особисто я вважаю, недоцільно. Вони нам не допоможуть. Я сижу, думаю все про ці великі класи, переповнені класи. Знаєте, чого я найбільше боюся? Найбільше я боюсь того, що вчитель буде змушений повернутися до тої своєї лекторської, викладацької діяльності. Тобто, коли їх сидить 34 дитинки, так, і постійно працювати в групах дуже важко, то вчителю легше буде просто їх посадити, нехай вони слухають. Ми кажемо, що треба відходити від цього, що вчитель повинен займатися груповою роботою, діяльність, не підхід через практику, але
з такою кількістю дітей вчитель так довго не витримає. У нього просто від втоми він їх посадить і буде просто розказувати, а вони будуть переказувати потім. Я боюсь, що вчителі будуть просто виснажені з такою кількістю. І тоді реформа, ні, ну вона, звичайно, не пропаде, але це буде величезний мінус. І знову тоді виникають проблеми з дисципліною, так? Бо тут ми маємо зауваження від Діани Мухотдан. Пробачте, тут так прізвище написано. Мені онужне важче з дисципліною у класі, як у інших. І ще є запитання, що важко іноді контролювати саме дисципліну, от коли починається велика кількість дітей і починаються різноманітні ігрові форми роботи. От як працювати в таких умовах? Ну, ви знаєте, питання дисципліни, я зараз трошки скажу і передам далі. Питання дисципліни – це дуже важливе питання, да? Тому що звідки взялося, по-перше, слово дисципліна, бо в нас спрацьовує стереотип, розпочався урок, всі повинні тихенько сидіти. Але до цього ми додаємо, що всі повинні працювати в групу, займатися дослідницькою роботою. То при дослідницькій роботі мовчки діти сидіти не будуть. Як тільки вони не те, що в групу, вони в пару повернулися і щось там разом роблять, це вже пішов якийсь там гомін, так? Тобто поняття дисципліни сьогодні трошки має інший сенс такий. І якщо в класі є шум, але він робочий шум, коли діти працюють, там щось обговорюють, це одно. Звичайно, коли той шум перевищує там якісь нормативи, це відбувається такий вже галас, то вже погано. І про те, що дітей треба заспокоювати і так далі. Я хотіла б сказати, що якщо ви проходили курси на ЕДЕРА, то є там такий урок, який називається «10 кроків до самостійності». Ми з вчителями його відпрацьовували. Щось перший раз, коли так переглядали ці курси поспіхом, не дуже придивилися до нього. А потім при повторному перегляді я звернула на нього увагу. Це дуже така класна методика. Тобто, щоб у класу з'явилася якась навичка, і одна з цих навичок – це навичка дисципліни або самодисципліни, там є розписані 10 кроків, як до цього дійти. І ось це питання перекликається з тим питанням, що діти граються. Коли початок навчального року, коли такий більш ігровий матеріал і так далі, то саме в цей період я порекомендувала оті 10 кроків до самостійності вводити на ігрових ось таких от прийомчиках, якихось на ігрових вправах, відпрацювати одну навичку, іншу навичку. Тобто ті навички, коли діти будуть реагувати на дзвіночок, наприклад, да, там, це значить, що треба тихіше, або на підняту руку, там, або ще на якийсь тихий сигнал. Тобто вчитель сьогодні не повинен перекрикувати дітей, а нам інколи дуже хочеться перекрикувати, чесно кажучи, покричати, бо шум дійсно піднімається. Тому ці навички треба відпрацьовувати на початку. І ось вони приходять, і над ними треба працювати. Дякую. Пане Олександре, ваша робота, вона зазвичай, ваші уроки, вони передбачають найрізноманітніші види робіт. І, звісно, обмін думками, діти обмінюються думками, спілкуються, виконують разом якісь дії. Звісно, це шум. Як ви працюєте в цій ситуації? Як от ви, власне, контролюєте процес навчання? Хороше таке запитання. Не знаю. Не знаю, як правильно сказати. Справа в тому, що, по-перше, чутливе вухо добре відрізняє шум сторонній від шуму робочого. Є шум робочий, коли вони обмінюються думками, намагаються прочитати щось, є шум сторонній. Зрозуміло, що до них є різне ставлення. З другого боку, коли є робота, і робота така, що потребує шуму робочого, шум сторонній сам собою зникає. То задача полягає в тому, щоб організувати діяльність таким чином, в такий спосіб або способи, щоб робочого шуму було більше, стороннього шуму було менше. Він сам по собі тихесенько зникне. От і вся відповідь. Дякую. Є навіть не запитання, а така пропозиція. Від Нелі Оліфірович. Сучасні діти розуміють, коли їх сприймають як повноцінних членів суспільства. Дітей не обдуриш. Хотілося б, щоб в розкладах шкіл України з'явилися уроки життя. Пані Василино, як ви ставитеся до цієї пропозиції? І що б ви б викладали на уроках життя?
Я завжди до нових інновацій віднушусь позитивно, в тому числі до школи, до уроків життя. На таких уроках, напевно, з першого класу я би вчила дітей спілкуватися один з одним, слухати їх, створити їм найрізноманітніші життєві ситуації і давати їм можливість виходити з цих ситуацій на таких уроках. Думаю, вони були б не зайвими саме в початковій школі. Дякую, пані Катерино. Ну, я б скоріш хотіла, як порадити вам, на жаль, я не можу викладати цей предмет. Я б дуже хотіла порадити вам викладати на цих уроках життя, навчити дітей бути добрими, навчити дітей робити добрі справи. І при цьому відрізняти добрі справи від обов'язків. Бо іноді я застеляю ліжко, це теж добра справа, але ні, це не добра справа. Це ти молодець, але не. Тому я прошу вас, якщо у вас буде така нагода, будь ласка, вчіть дітей бути добрими. Мені легше сказати майже трьома словами, за мою скромну думку, уроки життя – це є, я досліджую світ. Я продовжу вашу думку, я про це хотіла сказати. Зараз можна прочитати, у когось є уроки щастя, у когось є уроки, хтось хоче уроків життя, уроки успіху і так далі. Якщо ви почитаєте там новаторські всякі фішки, ви знайдете таке. Але якщо ми будемо додавати до наших 20 годин першокласників плюс 3 фізкультури, ще урок життя, потім ще урок щастя, потім ще урок успіху, то у нас буде так, ви ж розумієте, ми не можемо перевершувати. Але тут є вихід, пані Неля, так, правильно? Пані Неля, тут є вихід. Справа в тому, що специфіка викладання в НУШ якраз і побудована таким чином, що уроком життя ви можете зробити будь-який урок. Тобто ви можете інтегрувати абсолютно все. Ви уроком життя можете зробити навіть математику. Якщо вам хочеться відпрацювати життєву навичку, там, не знаю, там, рахувати гроші там, чи щось таке – ви можете уроком життя зробити «Я досліджую світ», щоб діти стали дослідниками в своєму житті. Це ідеальна система, коли можна інтегрувати абсолютно все, що хочеться вчителю, чому хочеться його навчити. Компетентностний підхід нам це дозволяє. Ось таке запитання, яке не залишило осторонь нікого. Так, я абсолютно згодна з паном Олександром, що «Я досліджую світ» для мене – це теж урок життя. Уроки життя для мене – це вихід за межі школи, це вихід з зони комфорту, тому що дуже зручно сидіти в класі, провести будь-який урок, так, опираючись на методики математики, на методики української мови чи будь-які інші методики природознавства. Але коли ми пов'язуємо все те, що ми з дітками вивчаємо, що ми досліджуємо з тим, що у нас є в повсякденному житті, це і є урок життя. І на сьогодні можливості безмежні, просто колосальні можливості саме от таких уроків життя. І хотіла б сказати, що чим більше діти досліджують, порівнюють, співставляють, розуміють, роблять висновки, працюють один з одним, вчаться об'єднуватися в групи, в команди, бо дійсно спочатку це група на початок першого класу, а потім це дієві команди своїми проектами, своїми напрацюваннями, інколи такими, що дивують і дорослих. Це і є життя, це є те, що необхідно в подальшому, в дорослому житті, як себе дитина буде зреалізовувати в дорослому житті. Дякую. Оскільки вже мова зайшла про уроки життя і про те, про доброту, про навички спілкування, про, власне, про життя, то тут, мабуть, доречно буде згадати і про інклюзивну освіту. Нова українська школа створює умови для навчання всіх дітей, і в тому числі дітей, які мають особливі освітні потреби. Так? Яким має бути середовище для навчання таких дітей? Ми не будемо казати особливі. Я пам'ятаю, пані Катерино, ваше ставлення, і я поділяю вашу думку щодо того, що, власне, всі діти особливі. Так? Проте деякі мають інші потреби. Так? Яким має бути освітнє середовище для таких дітей? Яким чином реагувати на різноманітні виклики? Бо от ми тут маємо запитання від Агаханта Алкамелі. Батьки класу негативно ставляться до інклюзивних дітей. Вони заважають їх дітям навчатися.
чи мають право батьки просити, щоб цих дітей ізолювали від класу. От, і я думаю, що, на жаль, така проблема є не поодинокою. Як сформувати доброзичливе, зручне середовище для всіх дітей? Ну, інклюзивне середовище – це, мабуть, не для однієї хвилини відповідь, це окрема тема, і на сьогоднішній день можна знайти купу, просто купу різноманітних і вебінарів, там і сайтів, і статей на цю тематику. З досвіду, який має наша школа, з досвіду, який я бачила у тих, хто поряд, я хочу сказати, що найкраще середовище для діточок, які мають особливі освітні потреби – це толерантне середовище. Ви знаєте, можна зробити і пандус, можна зробити там і якісь технічні пристрої, можна і накупити дидактичних матеріалів і так далі, і дитина буде нещаслива. Оце про той випадок, що кажуть про батьків. Так, ви знаєте, батькам дуже страшно. Я хочу сказати, що майже у всіх випадках, про які я знаю, перше ставлення батьків, коли вони чули, що в їхньому класі буде навчатися дитина з освітніми, особливими освітніми потребами, було, ну, якщо не яскраво виражене, то скрито так приховане таке, але, ну, негативне, можна сказати. Насправді, все залежить від того, як поставиться до цього сам вчитель, асистент вчитель, адміністрація, на що ми налаштуємо. Це нелегко. Точно нелегко. Три рази скажете, все добре, нічого страшного, давайте допоможемо. 10 разів скажете і може не подіяти. А на 25-й раз подіє. Це терпіння вчителя, це толерантне ставлення вчителя, це допомога вчителя, це розмовляти з батьками класу про це. Ну, по-іншому ніяк. Це тільки через комунікативність, через домовленість, через прийняття проблеми. По-іншому, заставити тут, полюбіть цю дитину. Ну, ніхто не заставить, тільки на розуміння. Дякую. Пані Катерино, ви маєте досвід роботи з такими дітьми, причому саме в малій групі. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Так, я б хотіла поділитися цим досвідом, тому що я розумію, що страшно. Я ж кажу, страшно було і мені. І я дякую дітям, які мене підштовхнули на це. Я можу порадити тільки, я розумію, що важко батькам інших дітей це сприймати, бо вони бояться, що, ну, це нав'язана така думка суспільством, що не такі люди, вони якісь страшні, вони нашкодять. Ну, просто можна спробувати пояснити батькам, мої просто, дякувати Богу, самі це зрозуміли. Але можна спробувати їм пояснити, що насправді це користь для вашої дитини, здорової. Бо якщо вона звикнеться з тим, що через те, що ця дитина трошки не така, що це не страшно. Ну, це просто, ну, я розумію, що може це буде казати, ну, якось виглядати не дуже педагогічно, але, ну, я перепрошую, ми теж постаріємо. І ми теж будемо вже не дуже спроможні. І добре, якщо твоя дитина буде сприймати тебе нормальною людиною, не дивлячись на те, що ти фізично, може, вже не такий приткий. Це перше. По-друге, спілкуйтеся якомога більше з тими людьми, які мають досвід роботи з такими дітьми. Їм дійсно краще в звичайному середовищі. Вони швидко розвиваються, вони адаптуються. І я ж кажу, насправді я не знаю, хто більшу користь приносить. Чи ми тій дитині, чи та дитина нам. Тому я раджу просто, правильно, як каже пані Ніна, читайте, дізнавайтеся, проходьте всякі вебінари, курси, і все буде добре. Дякую. Я буквально два слова додам. З досвіду, знов таки, в нас своїх дітей, які б навчалися в класах, таких немає. Але в матеріалах електронних світича один із перших тижнів є дуже зворушливий мультик про хлопчика, якому подарували цуцика з хворою лапкою, і потім з'ясовується, що сам хлопчик прикутий до інвалідного крісла. І дуже зворушливий мультик, якщо такий мультик показати батькам, їм буде легше зрозуміти все інше. Дякую. Але все одно це навчання. І все одно ці діти мають навчатися. І як їх оцінювати в такому випадку? Бо підходити до них із загальними критеріями навряд чи ми маємо право. Проте вони теж потребують оцінки. Яким чином застосовувати до таких дітей наявну систему оцінювання? Ми
Можна я знову-таки, користуючись мікрофоном, скажу, а до інших дітей як застосовувати стандартну систему оцінювання? Ну, у нас тут через питання, як ми в них сформулюємо soft skills, як ми в них комунікативну компетенцію, як ми це, де та лінійка, якою ми це виміряємо? Так само і тут. А є певне зростання людини. Ми бачимо кожного разу, коли дитина долає себе в тому чи іншому завданні, в той чи іншій ситуації, коли вона переступає через себе. Ми цей прогрес, якщо в нас достатньо чутливості шкіри і бажання на це дивитися, ми це відчуваємо і бачимо. І кожен такий крок, коли дитина перемагає себе і трошечки витягує себе трошки вище, ми це бачимо, ми на це бурхливо реагуємо і її підтримуємо. І тут неважливо, які це діти. Це для всіх дітей працює однаково. А якою лінійкою це буде вимірюватися по закінченню, нам, мені це дуже, теж дуже цікаво, як будуть виглядати ДПА 4 класу на новій українській школі. Ну, ми маємо досвід Монашвілі, де безоціночне навчання. Ми можемо говорити про те, що, можливо, і нам варто дослухатися до ідей Монашвілі і запроваджувати це в українській школі. Тому що на сьогодні оцінка, ми знаємо, для деяких дітей була просто страшним покаранням інколи. Так? І батьки не питали, чого ти сьогодні навчився, а яку ти оцінку отримав. І от говорячи про формувальне оцінювання, говорячи про те, що дитина сама має визначати свій поступ, свій ріст, ми говоримо і про те, що й дорослі повинні змінити свою думку до оцінки. Повинні розуміти, що сьогодні дитина навчилася писати лише одну похилу паличку. Завтра це вже буде дві похилих, з'єднані в букву, і це вже є поступ, це вже є розвиток, а не просто де твоїх 12. І це що для здорових дітей, що для дітей інклюзії однаково, на мою думку. Дякую. Пані Василино, ви щось хочете додатися? Я дійсно підтримую колегу в тому, що оцінювання не має вимірюватися в балах. Це має вимірюватися в рості кожної дитини особисто. І чи це дитина з особливими освітніми потребами, чи це звичайна дитина шкільна, її вимірю, її досягнення ми можемо зробити тільки даючи їй якесь завдання. Якщо дитина вправно справилася, то вона молодець. Якщо не дуже, то вона, ми підбираємо зовсім інші слова, знаходимо, як її заохотити, як сказати, що в тебе, якщо не сьогодні, то завтра може вийти. Якщо ти не вмієш вирізати ножницями, то обов'язково навчися. Ну що, якщо паличка не отрималась? І тому це оцінювання дуже багато залежить від вчителя. Але найважливіше, на мою думку, щоб це зрозуміли батьки. Бо для батьків нова система оцінювання ще дуже далека від істини. Що... І знов таке останнє, якщо можна, зразу ж пройшли на цю тему. А що цікаво, що нам, вчителям, важливіше працювати не з успіхами, а з невдачами. Просто продовжую попередню думку. Дякую. Пане Олександре, не віддавайте мікрофон. Є запитання від Тетяни Наріжняк. Деякі батьки не визнають свою дитину інклюзивною, хоча це видно неозброєним оком. Довідки про відхилення розвитку немає. Що робити? Через це страждають інші діти, адже асистента в класі немає. Навряд чи я можу з цього приводу щось компетентне сказати, я прошу вибачення. Маю такі випадки, вже стикалася з цим. Ви знаєте, спрацьовує, я навіть не знаю, як це назвати, спрацьовує отой принцип «моя дитина нормальна». Тобто батьки інклюзію вважають чимось ненормальним і не хочуть признавати цього ні на якому рівні. Для них інклюзія – це не допомога дитині, не шанс додаткової допомоги дитині, додаткової уваги дитині, а вони чомусь бачать в цьому щось погане, ну, якась дитина моя не така і так далі. Ми намагаємося домовлятися з цими батьками, ми просимо їх сходити до ІРЦ, обстежити і так далі. Тобто, я завжди кажу, ви розумієте, коли вашій дитині на рівні з усіма дітками буде там якесь завдання, написати диктант, вирішити завдання, ну, будь-що, так? І ваша дитина не зможе цього зробити. Ви розумієте, в неї піде отой період, коли
вона не буде визнавати себе як особистість, в неї не буде тієї ситуації успіху, яка доступна всім іншим дітям буде. Це дуже плачевно, дайте дитині шанс. Якщо дитина, наприклад, на інвалідному візку, ми їй скажемо, встань і йди, бо всі ходять. Ми ж не робимо цього, ми допомагаємо їй як можемо. Чому при інших якихось там вадах ми, батьки соромляться цього чи ще щось? Раніше така ситуація, я от хочу порівняти, можливо, це буде тема часу, і з часом батьки будуть, ну, простіше до цього питання ставитися. Я хочу сказати, що раніше так було з психологами. Можливо, хтось мене підтримає, коли тільки почали з'являтися в школах перші психологи, і ми рекомендували батькам, а чи не хотіли б ви звернутися там з цією проблемою, там у дитинки там певна проблема, до психолога, можливо, вона щось порадить. Були дуже такі сперечання, були такі навіть сварки про те, що моя дитина нормальна, навіщо нам психолог? Самі йдіть до того психіатра там, і так далі. Тобто це рекомендація вчителя звернутися до психолога порівнювалась батьками як визнання якоїсь психічної хвороби і так далі. На сьогоднішній день рекомендації сходити до психолога це вже досить так спокійно сприймається. І навіть самі батьки, ми від них отримуємо запит. А можливо ви нам порадите там, з цим до психолога сходити? Це стає нормою. Це стає навіть даже класно, коли у вас є там свій сімейний психолог і так далі. Тобто наше суспільство до цього доходить. Можливо, і питання інклюзії пройде оцей період, коли це соромно, коли... А соромно чого? Бо ми не все... Ну, якби мало знань з цього питання у людей є, да? І прийде до того, що це особлива допомога. Просто особлива допомога, і вони будуть простіше до цього ставитися. Ну, от я б хотіла продовжити те, що сказала пані Інна. Дійсно, на мою думку, це в першу чергу суспільна проблема. Це проблема суспільства. І психолог, і зверніться до логопеда. Це те, що суспільство наше неправильно проінформоване. У нас неправильне ставлення до таких сімей, до таких батьків. І, звичайно, що певною мірою вони відчувають ізольованість, вони відчувають дискомфорт. І поки не зміниться взагалі суспільна думка, а зараз на даному часі це дуже велика робота в цьому форматі проводиться, доти ці батьки і не будуть визнавати певних своїх проблем, тому що вони будуть боятися, що будуть ставитись не так, що буде, можливо, якесь цькування, не приведи, Господи, булінг і тому подібне по відношенню до їхньої дитини. І говорити про те, що це тільки проблема конкретної сім'ї, це буде говорити неправильно. Дякую. Ще є запитання, пов'язане з особливостями дітей. Від Світлани Недоступ. Якщо ви маєте якусь інформацію з цього приводу, колеги, поділіться, будь ласка, бо я не знаю, наскільки ми можемо на нього відповісти. Як НУШ планує працювати з такою проблемою, як дислексія? Це, мабуть, питання все ж таки до фахівців. Так, і до... Тоді ми повернемося до поведінки дітей. Наприклад, є думка про те, що часто діти, які мають особливі освітні потреби, вони створюють умови в класі, за яких інші діти там менше отримують уваги, через це вони починають бешкетувати, порушується дисципліна і таке інше. Проте є інша думка, що й самі діти, навіть якщо немає особливих дітей в класі, все одно в змозі підняти стелю, вийти через вікна і все, що завгодно зробити. Які от існують, і зважаючи на наповненість класів, які, в принципі, існують методи, які ми можемо застосувати? От, наприклад, у нас є запитання від Аліни Пащенко. Вона каже, чи всі діти реагують на зауваження і взагалі на інструкції вчителя. Як працювати, як підтримувати дисципліну і, власне, як розрізняти оту навчальну динаміку і ненавчальну динаміку в класі? Ну, що стосується до зауважень і інструкцій вчителя, чи діти розуміють, тут я можу сказати, що з першого дня ми маємо поставити чіткі завдання перед дітьми. І, можливо, це буде не зовсім гарно звучати, але домовитися з батьками про єдність вимог. Коли буде єдність вимог, коли і батьки, і вчителі будуть заодне, будуть прагнути того, щоб наші діти мають здобути якісну освіту і потім використати її в подальшому житті, тоді ми будемо мати певний конкретний результат.
Знаєте, я завжди кажу своїм батькам, щоб у нас не вийшло, як в поганій сім'ї. Тато дозволяє, мама забороняє, чи навпаки, мама дозволяє, тато заборонив. І тому дитина не знає, куди її рватися, чи до тата, чи до мами, хто з них правий, чи це треба робити так, як каже тато, чи треба слухати вчителя, чи треба слухати маму. На жаль, бувають такі випадки, коли дитина приходить і каже, а мама сказала, що там та вчителька твоя знає. Ну, тут тоді вже чекайте, що будуть зірвані дахи і зняті образи, так? Тому в першу чергу це єдність вимог, це оті правила, про які сьогодні я говорила, які створюють самі діти. Це дає можливість якраз і врегульовувати певні питання в поведінці, певні питання, які виникають в порушенні поведінки, при взаємодії. Але ті форми роботи, які ми використовуємо НУШ, вони направлені якраз на те, що не настільки вчитель регулює оці питання, як діти один одного контролюють, можна так сказати, і допомагають один одному, і деколи врівноважують. Дякую. Ви знаєте, я повернуся до тієї стратегії, яка розглядалася на сайті EdEra «10 кроків до самостійності». Там чітко прописано, розказано, як відпрацювати ту чи іншу навичку. Але зуважити хочу на одному. Не ставити перед дітьми, коли ми відпрацьовуємо якісь дисциплінарні навички, їх треба відпрацьовувати, так? Не ставити якусь таку дуже широку невимірювану мету. Вона повинна бути вимірювати. Коли ми будемо, наприклад, казати, ми будемо вчитися себе гарно поводити, це нереальна і невимірювана мета. А коли ми будемо казати, а сьогодні ми повчимося тихенько закривати підручник, ось цього досягти можна. Тобто, з таких маленьких кроків, які треба відпрацювати один за одним, і буде складатися потім. Хто, ось завжди кажу, якщо ми під час першого класу витратимо трохи більше своїх сил на ось такі маленькі, але дуже вимірювані задачі, то в четвертому класі ми будемо вже насолоджувати мабуть, тими уроками, які будуть протікати так, як нам подобається. Дякую. Пані Василина, з вашого величезного досвіду, чим ви могли поділитися? Я взагалі вчитель класичний і дуже полюбляю дисципліну, але спостерігаючи за нинішніми дітьми, які прийшли до першого класу, вони зовсім інші, вони дуже такі зворушливі. І ці всі уроки, ця вся гра на уроках, вона спонукає дітей до такої неорганізованої дисципліни. Але я вас дуже підтримую в тому, що як і букви, і все, що ми вчимо дітей поступово, так точно може навчити дисципліну. Починаючи з перших уроків, і як зошити закривати, як портфель складати, якщо він є, і як виходити, як вставати, і як до їдальні підніматися, і все це. Але я хочу зазначити, що більшість батьків, коли вибирають першого вчителя, вони кажуть, що ви ж строга, я ж хочу, щоб мої дитини були. Але строгість і дисципліна, на мою думку, це різні речі. Тому що вимогливий вчитель – це строгий вчитель. Він хоче, щоб його діти знали все і правильно робили. І залежить від самого вчителя, як він скаже це дитині. В якому настрої буде дитина? І ще дуже багато залежить, який підбір дітей. Тому я вас підтримую в тому, що на перших батьківських зборах, які ми збираємо, у нас вже є свої класні правила. Ми з дітьми перші два тижні розробляємо ці правила. І ми знайомимо з ними батьків. І я звертаюся до них з великим проханням, що ці правила, як і для дітей, як і для мене, так і для вас, єдині. І якщо навіть я не права, то ви не можете сказати, що я не права. Якщо ви не праві, я ніколи дітям не скажу, це не слухай, що мама сказала, ти маєш тут робити так, як я кажу. Тому тільки взаємопорозуміння в цих трьох аспектів школи, дітей, батьків, вчителя, приведе до дисципліни. І я думаю, що через деякий час питання дисципліни з нової української школи теж випаде. Ви знаєте, ось ця стратегія, яку нам рекомендували випробувати в НУШ, можливо, вона не нова, але ось саме в цій варіації, яку вони пропонують, стратегія правильно, неправильно, правильно, вона дійсно дає свої такі класні результати. Будь-яка навичка, яку ми хочемо відпрацювати, ну, звичайно, ми можемо просто розказати, діти, послухайте, я вам зараз розкажу, як треба, ну, вже сказала про підручник, як треба тихо закривати підручники. Діти послухали і пішли, а потім
на уроці вони, звичайно, будуть закривати так, як і закривали. А ця стратегія правильно-неправильно правильно дає можливість їм побачити різницю. Тобто, перше, робимо це правильно, демонстративно. Один показав, відкрив, закрив тихенько, чудово. Другий, третій, вчителька показала, всі, попробували, хто зміг. Чудово, діти. Але є деякі діти, не наші, але деякі інші діти, які роблять це неправильно і дуже голосно закривають підручник. Так, шумно, да? Ну, вже зупинюсь на цьому прикладі. А покажіть, як це відбувається. Закрили, відкрили, голосно, шумно це зробили. Що ви відчуваєте? Якщо так закривають підручника, ви в цей час там щось пишете, чи буде дискомфорт, чи буде як. Нехай проговорять і ті почуття, які викликає у них ситуація неправильно. А потім, а все ж таки, як будемо робити ми і закріпити ситуацію правильно. Психологи дуже радять проходити через правильно, неправильно, правильно. Я це пробувала, воно діє. Не можу сказати, що 100%, але досвіду у мене не дуже багато. Але це та методика, яка має право на існування, вона класна. Дякую, пані Катерино. Я думаю, що от ваша метода, як ви її називаєте, теж має якісь рекомендації. Тому що от в пласті точно немає старших, та й точно немає суворих, тобто немає вчителя. От як ви в своєму середовищі вирішуєте цю проблему? Ну, насправді нам в пласті трохи легше, бо, по-перше, там всі рівні, і, до речі, навіть діти до дорослих звертаються на ти. Це з повагою, але на ти. Ну, як ми... Я позагубила. Суть питання. Щодо дисципліни. Та, вибачте, бо я загубилась. Хотіла зараз вам розказувати, що всі йдіть до нас дуже круто. І... трошки. Ну, у нас є перші певні правила. Це і для маленьких, і для дорослих. Дорослих там трошки, ну, які це я маю на увазі, більш старший рік. У нас є три головних обов'язки правила пластуна, новака. Це вірний, він пластун, новак, точніше, любить Бога і Україну, робить добрі справи і слухається старших. І все. І якщо ти не послухався старшого, то якось ти порушаєш залосконня. Ну, ми не лоскочимо, але просто, ну, ти порушуєш правила гри. І весь час тоді, ну, ми так пораємося. Дякую. Запитання таке. Звісно, коли ми кажемо про навчання, кажемо про школу, звісно, ми кажемо і про дисципліну, і про оцінювання. Але ми про це сьогодні дуже багато поговорили. Але навчання – це ж в першу чергу формування навичок. Так? Маємо таке запитання. Які soft skills є найбільш актуальними для НУШ? Звісно, коли ми орієнтуємося на soft skills, ми маємо вже певне уявлення про результат навчання. І логічно, що ми не можемо очікувати від маленьких дітей, від першачків, вже всіх тих показників, які демонструватимуть випускники. Так? Про те, на якісь аспекти ми маємо звертати увагу. Так? Якась робота потребує більшої уваги, більших зусиль і, відповідно, більшої активності вчителя. Пане Олександре, можна я до вас звернуся з цим запитанням? Які soft skills є найбільш актуальними для нас? Тим більше, що ваш курс, який, ну, точно пов'язаний. А в нас є така тенденція називати якимись красивими іноземними словами те, що ми хотіли б побачити. Я вважаю, що за той час, поки наші діти навчаються до 12 класу, в нас мода на ключові слова, які використовуються, зміниться разів 6-7. Тому сьогодні ми говоримо soft skills, завтра ми будемо говорити про смарт-навчання, смарт-технології, післязавтра ми будемо говорити про прямий контакт з тривимірною реальністю, потім про ще про щось. Справа в тому, що є світ, який швидко змінюється, є світ, якого ми собі, а ми маємо навчити дітей бути компетентними в тому світі, якого зараз немає, якого ми собі передбачити не можемо. Це не та важливість, коли ми знали, що мій дід був пахарем, я пашу і мій син буде пахати. Ким будуть ці діти, що вони будуть робити, скільки разів за життя вони змінять професію.
Всього цього ми не знаємо. Ми єдине, чому ми можемо їх навчити, щоб вони таки да навчалися, щоб вони таки так вміли засвоювати інформацію в різних формах, її перепредставляти і використовувати за призначенням, вміли взагалі брати цікаве і корисне з того, що розташовано навколо нас. А задача таких курсів, як той самий «Я досліджую світ», це саме створення такого збагаченого середовища навколо них, яке і так доволі багато в них є, там і ті ж самі гаджети, яких може навіть на уроках дещо менше, ніж в реальному житті, і всього іншого. І задача, щоб з цього широкого, великого арсеналу можливостей вони навчилися брати те, що корисно, брати те, що їм знадобиться. Ну, так я приблизно можу відповісти на запитання. Ви знаєте, коли ми говоримо про soft skill, саме першачки, ну, про НУШ ми заговорили, да, молодші школярі, то я, мабуть, звернула повагу все-таки на емоційний інтелект. Тому що маленькі діти, вони спілкуються емоціями, перш за все емоціями. І вміння правильно свою емоцію показати, і вміння правильно сприйняти емоцію того, хто поряд з тобою, це надзвичайно важливе вміння, і це вміння, якого не дістає на сьогодні дітям, так? Діти не вміють правильно ображатися. Це правильно, що вони ображаються, це нормально, що діти ображаються, але правильно ображатися. Вони не вміють правильно радіти, вони не вміють правильно програвати. Це дуже важливо зробити це так, щоб і показати свою емоцію, і відреагувати, якщо така емоція є у когось, хто поряд з тобою. Ось саме цьому треба навчити, тому що і позитивні, і негативні емоції є, ми не можемо їх заборонити. І плакати треба, і сміятися треба, дітям все треба робити. Але повинні бути якісь ось такі, ну я не знаю, слово рамки сюди не підходить, оці вміння, щоб це робити так, щоб не бути, ну не було того дискомфорту в колективі потім. Це дуже важливо, емоційний інтелект на сьогодні це дуже важливо. Дякую. Є запитання від Вікторії Прокіпчук. Діти не вміють контролювати свої емоції. Які фішки ви маєте? Можливо, ви маєте якийсь досвід? От як саме навчити? Пані Вікторія називає це фішками, але, можливо, є інструменти і методики, які допоможуть дитині навчитися опановувати себе. Ви знаєте, сьогодні є багато курсів щодо емоційного інтелекту, розвитку, формування емоційного інтелекту. Там вже будуть конкретні методики, конкретні якісь такі поради і так далі. Тобто проговорити про емоційний інтелект, про вміння контролювати свої емоції, ну це дуже серйозно, це правда. Розмова не для однієї хвилини, щоб дати коментар, але пані Вікторія, так, пані Вікторія, це дуже класно, що вас це цікавить, ну, всі вчителі, які опанують ці проблеми, ці прийоми, вони дійсно зроблять велику справу для свого класного колективу. Я хочу додати, що, звичайно, що коли вчитель працює, використовує різні форми, методи роботи, знає оті всі вправи, які впливають на розвиток емоційного інтелекту, це надзвичайно чудово. Але тут в першу чергу треба враховувати іще роботу з батьками. Дитина приходить з певними навичками поведінки, з певними усталеними навичками поведінки саме з сім'ї. Вона там навчається, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях. І чи це колись батьки, що називається, зреагували на неправильну поведінку, і тоді дитина собі дозволяє якісь такі прояви, які дають змогу потім маніпулювати і дорослими, і іншими дітьми. Чи, можливо, це буде та поведінка, яку наслідує дитина після поведінки в сім'ї. Отут треба, звичайно, що в першу чергу проводити такий батьківський лікбез, що називається, в плані того, щоб вчити батьків правильно реагувати на певні ситуації, щоб потім оцей емоційний інтелект, він до 6 років вже певною мірою закладений, а виправляти завжди важче, ніж навчати. Дякую, дякую за відповіді. І вже добігає кінця наш час, який нам відведений, але ще дуже багато запитань і зауважень. Тому, шановні колеги, якщо ви не отримаєте відповіді на якесь запитання, ми обов'язково
а це врахуємо або на якомусь з вебінарів, або в одній з статей, або, можливо, ми ще раз запросимо лекторів в тому ж складі для того, щоб обговорити ці запитання. Але в будь-якому випадку ми будемо вже, мабуть, закінчувати. Є запитання від Єлени Степанової. Що ви думаєте з приводу досвіду західних країн, коли в кожному класі початкової школи змінюється вчитель та колектив учнів? Вважається, що це має навчити дитину жити в соціумі. Ну, я б хотіла сказати, що мені відомий такий досвід. Це в Японії. Часто ось так якраз після кожного класу міняється класний колектив, міняється склад вчительський, вчитель переходить з класу в клас. Можливо, певною мірою це і гарний досвід, але часто ми чомусь звертаємося до інших систем освітніх. Дуже ми хочемо вчитися по-фінськи, по-японськи, по-німецьки, по-китайськи, забуваючи про свій менталітет, про свої особливості національні. В нас теж є чому повчитися. І ви знаєте, що коли я мала змогу спілкуватися з іншими викладачами з інших країн світу, то вони казали, а ми працюємо за вашим Сухомлинським. А у нас ми виділяємо систему Ушинського, а ми беремо ідеї Амонашвілі. І я була дуже здивована, коли одного разу, читаючи пост на Фейсбуку, побачила, як наша освітянка пані дуже гарно відгукувалась про безоціночне навчання, що от є в одній з країн безоціночне навчання. Вона так захоплювалася цим, що я здивувалася, чому вона не знає, звідки це безоціночне навчання. То чому би нам все-таки не впроваджувати своє позитивне, беручи до уваги те позитивне, що є в інших країнах світу, і щоб українська система освіти була найкращою, і тоді би японці вчилися за українською системою, фіни і тому подібне. Ви знаєте, це все одно, що у мене зараз запитали, що ви думаєте про смак кокосу? Я багато чула про кокос, я його бачила, я його навіть в руках тримала, але я його не куштувала, і я не знаю, який він на смак. Тому я багато чула, я дійсно читала статті про те, що там змінюється вчитель, можливо, в цьому є якийсь сенс. Можливо, ви знаєте, я про це думала, коли казали, що вчителька придирається к ребенку, да? Ось вона така, ось вона там свої вимоги виставила, і тепер ні в які. Можливо, не виникали б ці питання, да? Там кожного року, але я навіть не знаю, чи дало б це плюси, чи не дало б це плюси. Теоретично розглядали, а практики в нас такої нема. Тому відповіді, мабуть, нема. Ну, щодо зовсім уж так практики немає, не скажу. В нашій Ukrainian Global School вчителі і предметники змінюються в першому класі. І в нас інформатик читає інформатику окремо. Як свій, я досліджую світ, читання математику, чи викладають іноземну мову, викладають різні фахівці. І це, на мою скромну думку, це все ж таки дуже добре. Тому що дійсно... З одного боку, це певним чином нівелює найбільший ризик початкової школи. Початкова школа дуже залежна від особистості конкретної класної мами, конкретного вчителя. Коли в учня є 3-5 різних вчителів, йому певним чином буде легше жити. З іншого боку, люди дуже різні, вчителі дуже різні, вчителі – люди. Як це не дивно, можна почути. Вчителі – різні люди і з власним різним досвідом, який вони хочуть чи не хочуть, вони транслюють через свою діяльність. І учням цікаво бачити людей з різним досвідом. Бачити не окремо прийшов пожежний і розповів, як він гасить пожежу, що він тоді робить, а коли він постійно 2-3 рази на тиждень бачить іншу людину, яка інакше ставиться до його окремих способів дії, які інакше ставиться до успіхів, неуспіхів, ставиться до того, що він знає, чого він не знає. Хтось цінує щось це, хтось цінує інше. Мені здається, що це якраз створює для дитини конкретної різних дітей в класі, створює більше можливості, і мені здається, що це цілком правильно. Особливо про я досліджую світ інформації, тематику, яку мають, на мою скромну знов-таки думку, викладати фахівці основної школи.
легше навчити біолога, хіміка, фізика працювати з дошкільнятами, аніж, вибачте мені, колеги, транслювати вузівські курси біології і хімії, щоб вони були актуалізовані у вчителя початкових класів. Це знов-таки моя особиста думка, яку я нікому жодним чином не нав'язую. Я хочу вас підтримати і сказати те, що в нашій школі це практикується, тому що я вчитель початкових класів і веду тільки математику і українську мову читання. Всі інші предмети ведуть вчителі старших класів. І в мене 13 випусків, і всі 13 випусків зі мною в парі працюють 5-6 вчителів. Це позитивно. Ми, починаючи спочатку, я їх всіх збираю, вони вже знають всі мої вимоги, і ми на всіх уроках дотримуємось єдиних вимог. За свою діяльність декілька разів приходилось змінювати вчителів з класу в клас. Так складались обставини. Вчителька виходила заміж, виїжджала, виходила в декретний відпустку. І це позитивним тоді, коли інший вчитель, прийшовши на місце цієї вчительки, підтримує все те, що вона робила. Два роки поспіль, ми таку практику ввели в підготовку. Дітей багато, але це важко вчителю готуватися відразу і то, як моторику рук дитину підготувати, як її навчити рахувати. І в нас кожний предмет, один вчитель 4 класу вів математику, інший вчив їх читати, інший писати букви, інший проводив фізичну культуру, інший вчив їх вирізати, вправляв їх в моториці пальців. І це також дало позитивний. Але мав негативний, тому що коли діти побачили різних вчителів, а вони попали до іншого вчителя, а до них була така установка, що тебе буде вчити той вчитель, який вив тебе підготовку. Тому тут був деякий негативний досвід у нас. І ми не так проводили вже в цьому році, але я не бачу нічого такого страшного, якщо буде змінюватись, адже всі додаткові предмети, які, крім основних, читають вчителі старших шкіл. І вони привикають до них, і в 5 класі у них буде менше стресу, і це є позитивно. Дякую. А можливо, у вас є досвід, коли діти переходять із класу в клас? Такий досвід у нас теж є, тому що після 4 класу, для нікого не секрет, декілька, можливо, діти, які переходять в ліцеї, в інші школи, спеціалізовані, вони здають екзамени, переходять. І бувають в паралелі 4 класи, де по 35 і по 30 дітей, і залишається 25-26. Ви знаєте, що на повному класі у нас має бути 30 дітей, і бувають випадки, коли ми в 6 класі, навіть в 7 класі розформовуємо дітей, і вже, якщо ми знаємо, що так буде, і в цьому році у нас такий випадок є, ми розформуємо 6 клас, і вони вже весь травень адаптуються з дітьми 6 класів, куди вони підуть навчатися. Така є необхідність, якщо така є, це такого немає. Найбільш критично, коли вчив вчитель один, і діти дуже любили цього вчителя, і настав такий час, що треба змінити вчителя по різним причинам. Немає вже вчителя, дали йому 11 клас, тому що немає кому читати. Це є трагедія для вчителя, для дітей. Для вчителя він завжди є вчитель. Дякую. Вже добігає кінця наша сьогоднішня зустріч, бо ми маємо тільки 1,5 години на панельну дискусію. І я б хотіла вас попросити, шановні колеги, хотіла подякувати за активність, за роботу. І я дивлюся весь час чат, дуже багато схвальних відгуків, і всі з вдячністю ставляться до роботи, яку ви сьогодні зробили. І я б хотіла, щоб ми вже, як традиційно, побажали щось нашим колегам, які по той бік монітору нас сьогодні дивилися цілий день і цілий день свого життя присвятили спілкуванню з нами. Пані Василина, можна ми з вас почнемо і так по колу закінчимо? Я іншої професії не знаю, як вчителя. Я всі з першого дня після закінчення вузу працюю в школі. Тому я ніколи нічого не боялась і раджу всім, хто вагається йти до школи, особливо випускникам. Приходьте, на вас чекають, бо вас дуже нам не вистачає. Я, по-перше, дуже дякую вам за увагу. Я хочу побажати вам, щоб ви такі творчі, натхненні, класні, бачили плоди своєї праці, і тоді ви будете щасливі, на мою думку.
Я хочу побажати, колеги, так само, як ви сьогодні дивитеся, очікуючи, що ми вам щось таке цікаве розповімо і корисне вам дамо, щоб ви так само дивилися на всі боки. Світ багатий, світ яскравий. Якщо ви будете уважно придивлятися, ви завжди знайдете те, що вам завтра на уроці знадобиться. Те, що зробить вашу роботу з ними веселою, приємною і такою, що буде корисною для всіх. І вам буде психологічний плюс для себе, свої бонуси. І дітям буде класно, вони будуть зростати. Будьте уважні, дивіться по боках. Шановні колеги, дякуємо і ми вам за ту увагу, яку ви приділили конференції. Я хочу вам побажати, щоб у вас якомога більше було уроків життя. І це були не уроки після уроків, не додаткові якісь там виховні години і так далі, щоб уроки, які ви викладаєте, справді для дітей стали уроками життя. Я згадую, зараз мені в Києві довелося слухати Віктора Круглова із Київської бізнес-школи, який розказував про урок плавання, як його можна провести. Да? Можна зібрати, покласти на пол, на підлогу, розказати про рухи, які треба робити плавцям, розказати про олімпійські досягнення, розказати про стилі, які в плаванні бувають, що тільки не розказувати. А потім сказати, ну що, а тепер йдіть на олімпійські змагання і досягайте там чогось. А можна вести дітей до басейну і вчити цьому? То нехай ваші уроки стануть такими уроками життя, де теорія є, без теорії нікуди не подінемося ми, де буде якомога більше практики і вдячних вам учнів. Дякую, шановні колеги, що сьогодні були впродовж всього часу з нами. Мені було надзвичайно приємно сьогодні бути на платформі. Дякую за запрошення, дякую за цікаві нові знайомства. І хочу побажати вам усім міцного здоров'я. Саме в першу чергу. І прийшли на думку такі слова Черчилля. Він говорив про те, що якби всі решта знали, якою владою наділений вчитель у школі, вона є більшою, ніж влада у прем'єр-міністра. Так от, щоб ми ту владу використовували в правильному руслі, щоб ми були зреалізованими, щоб ми були самодостатніми. Всім-всім бажаю все-таки позитиву, поменше різних негативних ситуацій. Ну ж, це класно, це чудово, це новітньо, і завжди, щоб вас оточувало все тільки для вас приємне. Дякую за увагу. Шановні колеги, я ще раз хочу подякувати вам за ту увагу, за той позитив, який ви даруєте нам, за те розуміння, яке ми відчуваємо. Хочу побажати вам сил, натхнення і сподівання висловити на те, що ми ще неодноразово побачимося на платформі «На урок» і на наших конференціях. Дякую вам за увагу. До побачення.